Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про колірний контраст та чому це важливо в інтерфейсах. В контексті теми розглянемо такі пункти, як вимоги до контрасту зображень та тексту, поговоримо про деякі приклади та наслідки недотримання принципів контрасту і в самому кінці розглянемо декілька інструментів, які допомагають дизайнеру аналізувати колірну палітру та добирати контрастні кольори. Часто ми не звертаємо увагу на одну дуже важливу річ, яка робить наш дизайн хорошим. Але якщо почати вибирати кольори з низьким контрастом, то починає бути дуже важко читати текст та взаємодіяти з інтерфейсом. На прикладі я навмисно знизив кольорну контрастність деяких елементів вебсайту. Досить трішки змінити колір посилань та тексту на світліший, як стає доволі важко розбирати контент та розрізняти елементи між собою. Доводиться напружувати очі. Зазвичай ми інтуїтивно робимо важливі елементи контрастними, для того, щоб наші користувачі їх точно не пропустили. Кнопки «Купити», «Реєстрація», «Маркетинговий текст» – зазвичай ці елементи мають найвищу контрастність. Це дозволяє їм виділятися з-поміж інших, скажімо так, менш важливих елементів. Та буває так, для того, щоб додати елементу візуальної ваги, ми знижуємо контраст інших елементів. На прикладі лендінг-сторінки, яку я взяв з сайту Dribbble, ми можемо бачити, що текст над кнопкою доволі важко прочитати. В блоці з числами числа виглядають доволі контрастно, а от щоб прочитати решту тексту, доводиться напружуватись. Якщо прогорнути сторінку донизу, то можна побачити форму. Спершу навіть важко зрозуміти, що це форма, але якщо пригладітись, то можна побачити елементи, схожі на поля вводу. Саме поле вводу, підпис поля та placeholder мають дуже низький контраст, що робить їх майже непомітними для користувача. А якщо навіть людина їх помітить, то здається, ніби вони неактивні. Якщо елементи, текст, посилання, поле вводу важливі достатньо для того, щоб бути побаченими, вони мають бути чіткими. Підозрюю, що така форма буде доволі погано виконувати свою функцію, так як навіть люди зі здоровим зором можуть погано її бачити і не зрозуміти, що перед ними. Отже, що таке контраст? Контраст – це різниця в яскравості чи відтінку кольору, яка робить предмет помітним. У візуальному сприйнятті реального світу контраст визначається різницею кольору та яскравості предмета у межах одного поля зору. На зображенні ми можемо чітко побачити сноубордистів та лижника, завдяки тому, що колір їхнього одягу сильно відрізняється від кольору снігу. До речі, гірськолижний одяг не дарма такого кольору. Яскравість відіграє дуже важливу функцію. В критичній ситуації він допомагає рятувальникам швидше знайти людину в снігу та прийти їй на допомогу. Отже, в чому вимірюється контраст? Контраст вимірюється різницею в яскравості двох кольорів та варіюється від 1 до 1, це, для прикладу, чорний текст на чорному фоні, та сягає 21 до 1, це білий текст на чорному фоні або чорний текст на білому фоні. На зображенні перший елемент має контрастність 1 до 1. І, звісно, ви не бачите текст, так як його колір такий самий, як колір фону. В наступному елементі текст має трішки більший контраст, але я впевнений, що його набагато важче прочитати, ніж наступні. Максимальний контраст 21 до 1 в останньому блоку. До речі, якщо поміняти місцями кольори тла та тексту, контрастність не зміниться. Контрастність дуже важлива в інтерфейсах. Вона дає нам змогу розрізняти елементи на екрані, читати текст та менше напружувати очі. На прикладі вимірювання контрастності тексту кнопки пошукової форми Google. І так, що нам каже стандарт про контраст? Мінімальна контрастність для рівня АА для тексту повинна складати 4,5 до 1. Суть стандарту в тому, щоб забезпечити достатню контрастність між текстом та фоном,
таким чином, щоб його могли прочитати люди із помірним порушенням зору. Для людей, які не страждають кольоровою сліпотою, відтінок і насиченість мають мінімальний ефект або зовсім не впливають на розбірливість тексту. Але дефіцит кольору може дещо вплинути на контрастність. Тому в рекомендації контраст обчислюється таким чином, що колір не є ключовим фактором. Так що люди, які мають дефіцит кольорового зору, також матимуть адекватний контраст між текстом та фоном. Ось приклади текстів різних кольорів з контрастністю дуже близькою 4,5 до 1. Для багатьох з нас текст на прикладі не дуже читабельний. Ось чому мінімальна кольорна контрастність повинна складати 4,5 до 1. Також цей стандарт застосовується до зображень, які у гайдлайнах називають зображеннями тексту. Зображення тексту може міститись, для прикладу, на рекламних банерах. Текст на зображення також повинен відповідати мінімальному контрасту. На зображенні на слайді текст не проходить вимоги до контрасту та становить приблизно 2,5. Деякі моменти не такі однозначні, як здається. Давайте розберемо кілька цікавих випадків та прийомів, які використовуються в сучасних інтерфейсах. Текстові стилі, такі як обводка, можуть впливати на контраст. Гайдлайни кажуть, що обводка може використовуватись як фон для заміру контрасту. Зображення, наприклад, мають одинакову кольорну контрастність. Це також стосується свічення та тіні. Для заміру контрастності тексту свічення тексту може використовуватись як фон. Зображення, наприклад, мають одинакову кольорну контрастність. Проте у стандарті не згадується, якої сили повинно бути свічення. Очевидно, що воно може бути замале для того, щоб чітко прочитати текст. Проте є кілька винятків, які стосуються стандарту рівня АА. Стандарт каже, що перший виняток – це так званий великий текст. Для нього вимоги до контрастності нижчі і становлять 3 до 1, так як розмір та жирність тексту впливає на контраст. Отже, великим текстом вважається текст більше 18 поінтів, або в більш звичному для веб-сторінок переводі 24 пікселі. Великим текстом також вважається жирний текст розміром 14 поінтів або приблизно 18,7 пікселів та більше. Жирним текстом можна вважати текст, який в CSS задається як font weight bold або font weight 700 та більше. Також це правило діє до зображень з текстом, хоча там буває важко виміряти розмір тексту та його жирність. Для прикладу, текст різних розмірів у 18 поінтів такого кольору, що проходить стандарти. На один поінт менший текст нижче вже не проходить по стандартам. У випадку з жирним текстом верхній текст, що має розмір 14 поінтів, проходить по стандарту. Напівжирний текст такого ж самого розміру не проходить, а також жирний текст на поінт менше, тобто 13 поінтів, не проходить. Хоч різницю буває дуже важко помітити. Наступний виняток – це так званий незначний текст. WCAG виділяє 4 типи тексту, який вважається незначним. Перший – це неактивні стани елементів. Для кнопок часто неактивні стани виділяють нижчим контрастом. На прикладі можна побачити, що дві кнопки мають майже ідентичний контраст. Але ліва не проходить по стандарту АА, так як повинна мати контраст 4,5 до 1. Неактивна кнопка з правої сторони не повинна відповідати ніяким стандартам. Незначним також вважається декоративний текст. Декоративним можна вважати текст, який не призначений для читання. Якщо викинути цей текст, то контент не зміниться. Прикладом цього може бути зображення книжкової полиці на домашній сторінці бібліотеки. Назви книг не призначені для читання користувачем. Ще одним прикладом незначного тексту може бути невидимий елемент.
Елементи з тих чи інших причин можуть бути сховані на сторінці. Відповідно, поки вони сховані, то не повинні відповідати ніяким стандартам до контрастності. Хорошим прикладом цьому може служити так званий skip-link, який прихований. І тільки якщо на сторінці пошуку за допомогою клавіатури зробити фокус на цьому елементі, він з'явиться. Отож, поки елемент невидимий, не обов'язково притримуватись стандарту по контрастності. Наступним прикладом є частина зображення, що несе суттєво інший візуальний вміст. Текст, який не є важливою частиною інформації на зображенні, як, для прикладу, надпис на футболці людини, яка виступає на конференції, такий надпис не повинен відповідати вимогам контрасту. Або ж текст інтерфейсу iTunes на MacBook або Apple Watch. Текст не є частиною важливої інформації на сторінці. Автори хотіли показати пристрої, на яких працює Apple Music. Наступним винятком є логотипи. Текст, що є частиною логотипу чи торгової марки, не повинен відповідати вимогам контрастності. Повернемось до прикладу зображення тексту, який ми використовували раніше. Текст на зображенні повинен відповідати стандартам, а от логотип Spotify – ні. Також стандарт регулює деякий нетекстовий контент. Мінімальна контрастність такого контенту повинна становити 3 до 1. В гайдлайнах говориться, що візуальна інформація, необхідна для ідентифікації компонентів інтерфейсу, за винятком, звісно, неактивних компонентів або коли зовнішній вигляд компонента визначається браузером або операційною системою користувача. На прикладі поле вводу. Обводка повинна відповідати стандарту контрастності 3 до 1. Також це стосується іконок та графіків. Але тут вимірювання контрастності може дещо ускладнюватись. Потрібно вимірювати контрастність між сусідніми кольорами. На прикладі маємо 3 кольори. Колір фону – сірий, колір іконки – фіолетовий, а також колір знаку оклику всередині іконки – білий. Якщо вимірити контраст між знаком оклику та іконкою, він становить більше, ніж 3 до 1, тобто відповідає стандарту. Але контрастність фону та кольору іконки нижча, ніж та, яка вимагається в стандарті. Тому іконка загалом не задовільняє вимогам. Також є кілька аспектів, про які не згадується в стандартах, та вони широко використовуються в дизайні сучасних вебсайтів та додатків. Текст над градієнтами, напівпрозорі кольори та фонові зображення все ще потребують відповідати вимогам контрастності. Проте WCAG не дає ніяких вказівок щодо того, як вимірити їхню контрастність. Зазвичай рекомендується протестувати область, де контраст є найнижчим. Для прикладу, текст у лівій частині знаходиться на фоні, який не відповідає вимогам контрастності. В кінці рядку фон змінюється на темніший. Але рекомендується робити виміри на найменш контрастному фоні, і в нашому випадку це з лівої сторони. Текст або фон тексту іноді змінює колір, коли користувач взаємодіє з ним за допомогою миші або клавіатури. CSS можна використовувати для визначення наведення, фокусування чи активних станів для інтерактивних елементів. У WCAG не згадується про особливе врахування цих змін кольору тексту, тобто текст у всіх цих станах все ще повинен відповідати одинаковим вимогам контрасту. Тільки-но ми розглянули стандарт AA для контрастності. Існує також розширений рівень вимог 3A. Всі правила, які ми розглядали на попередніх прикладах, діють і до цього стандарту. Різниця між двома рівнями у кількості рекомендацій та в тому, що перший підходить для більшості сайтів, а стандарт рівню 3A розроблений для спеціалізованих інтерфейсів. Якщо ви хочете відповідати вимогам цього стандарту, мінімальний кольорний контраст повинен складати 7 до 1 та 4,5 до 1 для вище згаданих винятків. Давайте підсумовувати. Отже, контрастність тексту для рівня АА повинна складати 4,5 до 1. У випадку з великим текстом та активними елементами інтерфейсу – 3 до 1.
Для рівню 3А мінімальна колірна контрастність для тексту повинна складати 7 до 1, а для великого тексту 4,5 до 1. Хочу зауважити, що для рівню 3А контрастність активних елементів інтерфейсу та іконок не регулюється. Це означає, що вона повинна відповідати нижчому стандарту, тобто стандарту рівню АА – 3 до 1. Настав час розглянути деякі приклади та наслідки недотримання принципів контрасту. Недотримання рекомендацій по контрастності має, звісно, свої наслідки. Сайт стає менш доступним не тільки для людей з вадами зору, але й для людей з нормальним зором при певних умовах. Звісно ж, перш за все, страждають люди з розладами зору. Це не обов'язково серйозні порушення, але в цю групу також входять старші люди, зір яких природно погіршується з віком. На моніторах низької якості або погано відкаліброваних моніторах часто погано видно легкі відтінки сірого. Низька яскравість дисплеїв також впливає на розбірливість. В певних умовах освітлення на дисплеях можуть з'явитися бліки, що також ускладнює читання тексту на них. Сучасні ж дисплеї мобільних пристроїв переважно дуже хорошої якості, але на відміну від моніторів на малих екранах фізичний розмір тексту значно менший, і поганий контраст в поєднанні з малим текстом може сильно ускладнювати розбірливість тексту. Коли контраст занадто низький, користувачі відчувають напругу очей, намагаючись розшифрувати слова. Дослідження також показали, що люди менше довіряють тексту, який важко читати. Це наслідок дрібного тексту в документах друку. Зазвичай дрібним і нерозбірливим текстом друкують інформацію, яку хочуть приховати від людини. Здатність знайти що-небудь зменшується. Користувачі, які не можуть розпізнати елемент на сторінці, не зможуть його використовувати. Розміщуючи елементи низької контрастності, які не виділяються, ми ризикуємо, що користувач їх не помітить. Також довіра користувачів зменшується. Що б ви скоріше використали? Веб-сайт, який викликає відчуття, що все працює так, як ви очікували? Або веб-сайт, який створює відчуття, що з вами щось не так, оскільки ви не можете знайти те, що шукали? Під час тестувань багато користувачів звинувачують себе в тому, що вони не в змозі виконати завдання на сучасному веб-сайті, оскільки вони не бачать текст або намагаються його прочитати. Коли люди не відчувають себе впевнено на сайті, вони швидше відмовляться від нього та підуть в інше місце. Далі. Мобільне використання стає ще складнішим. Уявіть, що ви намагаєтесь читати текст з низькою контрастністю на мобільному пристрої під час прогулянки під яскравим сонцем. Навіть висококонтрастний текст важко читати, коли є відблиски, а прочитати низькоконтрастний майже неможливо. Доступність сильно знижується для користувачів із слабким зором або когнітивними порушеннями. По мірі дорослішання наш зір погіршується. У мільйонів людей по всьому світу спостерігаються певні порушення зору, включаючи дегенерацію макули, глаукому та катаракту. Настав час розглянути деякі приклади. На слайді ви можете бачити скріншот сайту Squarespace. Очевидно, що Squarespace хоче, щоб користувачі натискали чорну кнопку із високою контрастністю в куті. Але чи бажають клієнти читати про функції або взаємодіяти з навігацією? Сірий текст на світло-сірому тлі говорить про байдужість. Контраст верхньої навігації, а також контраст контенту настільки поганий, що мало хто з користувачів зможе його прочитати. Також на прикладі можна бачити GitHub. Поле пошуку зверху в навігації засірене, що наштовхує на думку, що це поле недоступне. На наступному прикладі сторінки статей Quartz. Вони мають ліву навігацію з назвою статті та коротким описом. Це ліве зображення. Але коли користувач наводить курсор на статтю зі списку, фон міняє колір на темніший до рівня контрасту, який майже за межами можливостей ока розпізнати його.
Текст, який найбільше цікавить користувача, стає надзвичайно важким для читання. І так, нарешті настав час розглянути деякі інструменти, які допомагають дизайнеру дотримуватися кольорної контрастності. Перший інструмент – це контраст чекер, класичний інструмент для перевірки контрасту між двома кольорами. Ви вводите колір переднього плану, потім колір фону, після чого інструмент визначає колірний контраст та показує деталі на відповідність різним рівням доступності. Повзунки дозволяють налаштувати світліші або темніші кольори. З недоліків можна визначити те, що інструмент перевіряє контраст тільки хекс-коду. Прозорість кольору неможливо встановити. Якщо ви дизайните сайт в таких інструментах, як Sketch, Figma або Experience Designer, то прийдеться кожного разу ходити на цю веб-сторінку для того, щоб перевірити пари кольорів, які ви хочете використовувати. Наступний інструмент – це Contrast Ratio. Він дозволяє перевірити контрастність між двома кольорами, як і попередній. Але його перевагою є те, що в ньому можна перевірити колір з прозорістю. З мінусів можна виділити такі речі, як відсутність елементів керування і колорпікерів, якими б ви могли скористуватись, щоб підкоригувати колір. Вам прийдеться копіювати і вставляти код кольору з інструменту для дизайну. У випадку, якщо ви хочете протестувати колір з прозорістю, то вам прийдеться вводити його в специфічному так званому RGBA CSS форматі. Також недоліком є те, що цей інструмент не вміє перевіряти текст на зображеннях. Наступний інструмент, я називаю його A11Y, дозволяє перевіряти контраст між двома кольорами і показує результати схожим чином до попередніх інструментів. Але його особливість полягає в іншому. Він може аналізувати веб-сайт на наявність невідповідностей стандартам WCAG. Ви просто вводите адресу сайту в поле, і через кілька секунд інструмент проаналізує кольори і видасть результати з проблемними місцями. З недоліків буває доволі важко співставити результати з проблемними місцями. На скріншоті нижче – сайт Міністерства охорони здоров'я України. Текст з часом публікації новини світло-жовтого кольору і не відповідає стандартам WCAG. Наступний інструмент – контраст чекер. Його особливість полягає в тому, що він вміє аналізувати зображення. Якщо вибрати зображення, інструмент автоматично розпізнає кольори на ньому та запропонує вам вибрати з них колір фону та колір тексту. Звісно, було б добре мати вбудований у графічний редактор інструмент для аналізу кольорів. Не завжди зручно перемикатись на браузер, копіювати кольори з редактору для того, щоб перевірити контрастність. Плагін Stark доступний для Experience Designer, Sketch та Figma. Він дозволяє перевіряти контрастність між двома об'єктами. Потрібно тільки вибрати їх, і плагін проаналізує контрастність між ними. З переваг можна виділити підказки для розмірів тексту, а також результати, де можна побачити, яким стандартам задовільняють вибрані об'єкти. Плагін дозволяє перевірити кольорну контрастність між двома об'єктами. Потрібно їх тільки виділити, натиснути комбінацію клавіш, і плагін видасть результати. З переваг можна виділити підказки для розмірів тексту, а також результати, де можна побачити, яким стандартам задовільняють вибрані об'єкти. Також плагін має режим для емуляції кольорної сліпоти різних типів. До недоліків можна віднести те, що інструмент платний, але коштує він всього $2 в місяць та має безкоштовну версію з дещо обмеженим функціоналом. Також є кілька інструментів, які допомагають генерувати кольорну палітру. Одним з них є Color Tool від Material Design Guidelines. Давайте глянемо, як, власне, працює цей інструмент. Ви вибираєте два основні кольори для вашого інтерфейсу з готової палітри або можете встановити довільні за допомогою Color Picker. Зручним тут є вкладка Accessibility, де інструмент підбирає колір тексту, який найбільше підходить для використання на певному фоні.
Зазвичай це чорний або білий колір, але якщо спробувати задати колір тексту самому, то інструмент покаже, чи він підходить для використання на фоні. А також покаже, наскільки можна зменшувати його прозорість таким чином, щоб він все ще відповідав необхідному рівню контрастності. Ми дізналися, що колірна контрастність в інтерфейсах дуже важлива не тільки для людей з порушенням зору, але й для всіх в певних ситуаціях. Дбайте про контрастність. До зустрічі!